Благодійний фонд Ігоря Осташа. Творче об'єднання «Країна кіно». Презентують. Вражаюча і унікальна пам'ятка історії Лівану. За давньоримських часів тут було збудовано місто Геліополіс, місто Сонця. І головними елементами фантастичного архітектурного ансамблю було три храми: храм Юпітера, храм Бахуса і храм Венери. Ще й досі вчені ламають списи навколо того, як можна було збудувати такі гігантські споруди, використавши кам'яні блоки вагою 800 і навіть 1050 тонн. Але, о диво, з часом храм Венери перетворився на церкву святої великомучениці Варвари. І саме від Варвари тягнеться перша історична ниточка від Лівану до України. Варвара народилася у сім'ї заможного громадянина, язичника Діоскора. За оповідями, вона була дівчиною надзвичайної вроди. Батько тримав доньку під замком у високій вежі, щоб сховати її красу. Вона відчувала великий потяг до християнства, незважаючи на те, що відступництво від язичництва і навернення до християнства трактувалося у тодішній Римській імперії як державна зрада і каралася смертю. У цій ущелині свята великомучениця Варвара переховувалася від свого батька. Її батько Діоскор, дізнавшись про те, що вона прийняла християнство, віддав її на розтерзання владі. І сам особисто, щоб показати лояльність до влади, відрубав їй мечем голову. Це сталося 4 грудня 306 року. Через багато століть відбудуться події, які пов'яжуть святу Варвару з Київською Руссю. Ми з вами знаходимося у Михайлівському Золотоверхому монастирі, який заснував князь Святополк, внук князя Володимира Великого. Він одружився на Варварі, родичці візантійського імператора Олексія, і вона привезла мощі своєї покровительниці сюди, до Києва. Це сталося далекого 1108 року. За правління гетьмана Івана Мазепи його коштом дерев'яну раку, у якій зберігалися мощі, замінять на срібну. Далі її мощі мандруватимуть київськими соборами. Після того, як Михайлівський золотоверхий храм зруйнують, у 1935 році їх перенесуть
до Андріївської церкви. Після закриття Андріївської церкви у січні 1961 року мощі святої Варвари були перенесені до Свято-Володимирського кафедрального собору у Києві, де вони зберігаються до сьогодні. Так в Україні виник культ великомучениці Варвари. Її ікони в образі красивої української дівчини часто можна було зустріти у сільських хатах. Свята великомучениця Варвара є особливо шанованою святою серед українського народу, бо протягом майже 8 століть її чесні мощі перебували у Михайлівському Золотоверховому монастирі до часу його руйнації. Але ми віримо, що ця велика святиня свого часу повернеться знову в стіни відновленого Золотоверхового монастиря міста Києва, бо зараз, на даний час, Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир є кафедральним храмом Православної Церкви України, яка в минулому році, в цьому році об'єдналася і отримала томос про автокефалію. І ця святиня, мощі святої великомучениці Варвари, для нашої церкви є таким великим даром. У 1728 році київський мандрівник Василь Григорович Барський під час своєї подорожі святими місцями дійде аж до Баальбеку і, вражений побаченим, залишить унікальний опис місць, пов'язаних зі святою Варварою. Своє перебування у Баальбеку Василь Григорович Барський зобразив чотирма ілюстраціями. І одна з цих чотирьох – це рисунок ось цього каменя, вага якого 1050 тонн. Постать українського мандрівника, письменника, ученого Василя Григоровича Барського є унікальною хоча б тому, що у далекому 18 столітті він подорожував протягом 24 років країнами Західної Європи та Близького Сходу. Василь Григорович Барський народився у 1701 році у Києві на Печерській Слобідці у сім'ї дрібного крамаря. Але його дитинство пройшло тут, на Подолі, у жвавій торговій частині міста Києва. Василь Григорович Барський навчався у Київській академії, найпрестижнішому навчальному закладі того часу. На 23-му році життя Василь Барський серйозно захворів, і ніхто в Києві не міг зцілити студента. Своє навчання у Києві Василь Григорович Барський припиняє заради того, щоб прийти до Львова і тут спробувати вилікувати свою хвору ногу, а також продовжувати здобувати освіту у славнозвісній Львівській академії, де вчився сам Богдан Хмельницький. І згодом вона стане Львівським університетом, де студіював ваш покірний слуга. Але якщо реноме львівських медиків підтвердилося, і він одужав, вилікувавши свою хвору ногу, то з Львівською академією не склалося. Його вигадка про своє походження в академії була майже викрита, і він вирушає у мандри, які повністю змінять його життя до Європи, Близького Сходу і нашого Лівану. Саме сюди, до узбережжя Сайди, приплив корабель, з якого зійшов Василь Григорович Барський. Саме звідси розпочалися його славні мандри Ліваном. Протягом своєї подорожі з 1723 по 1747 рік він залишив по собі безцінні записи. Свої мандри Василь Григорович Барський ілюструє унікальними малюнками чорнилом. Зараз вони збираються в Національній бібліотеці України імені Вернадського. Перша подорож Ліваном розпочалася 14 липня 1728 року, і він назвав її мандрівкою по Азії у володіннях Антиохійського престолу. Сайда у Святому Письмі називається Сидон, і про це місто є згадка у Євангелії. Ісус відійшов у землі Тиру і Сидону, згадує наш мандрівник. За біблійними оповідями, під час перебування Ісуса Христа в Сидоні, неподалік, в
печері, в Макдуші, його чекала мати, Діва Марія. Василь Григорович Барський прийшов до печери, де зустрічалися колись святі апостоли Петро і Павло і заснували Антиохійську церкву. Приблизно в той сам час Андрій Первозваний прийшов до Києва і благословив київські пагорби. Біля Сідону Василь Григорович Барський відвідав свій перший монастир у Лівані. Це був монастир Спаса або Мухалес. За 7 років до цього тут була збудована православна церква, а зараз це греко-католицький монастир. Через декілька днів Василь Барський на невеличкому кораблі вирушив з Сайди до Бейруту. Він так описує майбутню столицю Лівану. Бейрут по-грецьки Іверетон. Місто невелике, але чудове, наче сад, бо там стоїть сила селена плодовитих дерев. Стоїть він на рівному і мальовничому місці біля невисокої гори. Великі ж і високі гори здіймаються вдалині, на сході і півдні, і до них 2 години ходу. Григорович Барський пише, що за годину ходу від Бейруту він прийшов на це місце, де святий Георгій убив змія. Важливо розуміти, що святий Георгій був родом із Бейруту, з благочесної багатої родини. І саме тут він постраждав, захищаючи християнство. Святого Георгія також називали переможцем, тому що він був незламним духом і він переміг злого змія. Сьогодні це місце для паломників. Тут збудували капличку. І тут є джерело. Звичайно, вважається, що вода з цього джерела є цілющою. На місці подвигу святого Георгія люди збудували криницю. І Григорович Барський пише, що я був біля цієї криниці і пив з неї воду. Дуже смачно. У Бейруті він дізнався про велику кількість монастирів навколо у горах і вирішив їх відвідати. З Бейруту Василь Григорович Барський вирушив до монастиря святого Іллі. І через 6 годин він був вже тут. Він пише, що тут живе 5-6 монахів, і головним їхнім промислом є виробництво шовку, а поруч є інший Мароніцький монастир. Кан ілу алаат джайди бігаддар у маа рахбан у хатту бі муарахат у бі таріху. Гайда ма нзакар фі біл китаб садир ан джаміат Аль-Баламант. Гайда ші мугаса у маруф фі у нас кілла ала аттіла фі. ومتمنى انه يكون هالمعلومات هي صحيحه لخدمه الانسانيه والمجتمع. Монастир стоїть і по сьогодні на висоті 1150 метрів недалеко від містечок Швейр і Бікфая. Мандруючи по горах, Василь Барський відвідав кілька монастирів, аж поки не вирішив піти до стародавнього міста Тріполі, такого ж стародавнього, як і наше Трипілля. У ті часи це був дійсно подвиг, бо мандрувати було надзвичайно небезпечно, а повсюди підстерігала небезпека і навіть смерть. Під час першого приїзду Василя Григоровича Барського до Тріполі у 1728 році православна церква була маленькою, але громада налічувала 200 чоловік і була найбільшою у Лівані. Цікаво, що опис цього міста кілька столітньої давності впізнаваний і сьогодні. Триполі – місто славне, недалеко й морський берег. У місті є великий ринок, і є там торгові ряди і купці з різними товарами. Василь Григорович Барський тричі повертався до Триполі, і тут він вивчав грецьку мову протягом майже 1,5 року, як він пише у дидаскала Якова.
Василій Григорович Барський піднявся на гору Ліван і відвідав славнозвісний Кедровий гай. У своїй книзі він пише про враження від цієї подорожі і подає малюнки цього величного прадавнього ліванського символа. Гора Ліван і ці кедри не раз похваляються у Святому Письмі, особливо у псалмах, що їх співають на вечірні. Там сказано: «Насичуються Господні дерева, ті кедри ліванські, що ти насадив». Зараз я з трепетом переглядаю рукопис мандрів Григоровича Барського, і саме на тій сторінці, на якій він описав і змалював ліванські гори і ліванські кедри. Хоч в інших місцях і ростуть кедри, але так не буяють і не розпросторюють свої віття, і не бувають такі могутні, як кедри ліванські, писав наш мандрівник. Цей кедр ще молодим і буйним бачив Василь Барський, і саме його зображено на прапорі Лівану. І незважаючи на жахливі зміни клімату, він мужньо вижив і стоїть, наче жива ілюстрація до історії Лівану. І не дарма цей кедр називають папою римським серед кедрів, бо його обшир 16 метрів 40 сантиметрів, хоч виглядає на всі 50. Василь Київський пише, що багато відвідувачів кедрового гаю залишають по собі автографи багатьма мовами. І такий автограф залишив по собі і наш герой. Ми вирішили підтримати іншу традицію, яка зберігає популяцію кедрів, і залишити автограф у вигляді саджанця нового молодого кедра. Біблос є однією з колисок фінікійської культури. І саме тут народився один з найдавніших алфавітів світу. Сьогодні Біблос – це туристична мекка Лівану. Але Григорович Барський, який називав це місто Джубейлом, коли прийшов сюди, він побачив місто обнесене високими стінами і, що дивно, напівпорожнім. І окрасою Біблосу є ось ця фортифікаційна споруда, яка існувала ще в часи фінікійців, римської епохи і, звичайно, в добу хрестоносців. Ще один монастир, який відвідав Григорович Барський, це монастир Пресвятої Богородиці, який тут називають Сайдет Нуріє. Нуріє в перекладі з арабської «світлий». Колись люди побачили тут в печерах дивне світло, дуже подібне на вогонь, і заснували тут церкву. Василь Григорович Барський пише, що тут така прірва, що страшно поглянути вниз. І сам монастир подібний на ластів'їне гніздо. В монастирі Нуріє багато ікон, написані українськими майстрами. І монастир став традиційним місцем проведення пасхальних свят для української громади. Тут, в монастирі, Великодна служба вперше прозвучала українською мовою. Господь з неба на землю наглянув. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Христос воскрес! Воистину воскрес!
Василь Григорович Барський з почестями був похований біля вівтаря Соборної церкви Києво-Братського монастиря. На жаль, у 1935 році його могила і монастир були зруйновані, і на цьому місці виросли нові будівлі. Його найдорожчим скарбом став подорожній щоденник, завдяки якому ми маємо унікальні записи історії Лівану початку 18 століття. Українське старовинне місто Ніжин славилося на весь світ своїми огірочками, або як ми їх називаємо, корнішонами. Вони експортувалися у 57 країн світу. І Ніжин мені нагадує Ліван, тому що у Лівані майже кожне застілля починається з апетитно нарізаних огірочків. У нашому дослідженні слово «Ніжин» буде стрижневим для розуміння усіх подій, пов'язаних з мандрівкою Миколи Гоголя до Святої Землі та його перебуванням у Бейруті. Молодий Гоголь цікавився минувшиною, історією козаків, українською піснею. Він мріяв написати історію України у 6 томах і також викладати у Київському університеті. У листі до професора Максимовича він пише фразу, яка є актуальною і до сьогодні. Туди, туди, до давнього і прекрасного Києва. Він наш, він не їх, не правда ж? Саме там і навколо нього діяли справи старовини нашої. Батьки Миколи Оголя, Марія та Василь, поховані тут, у Василівці. А його дідусь Опанас оповідав про те, що його предок Андрій Остап Гоголь був полковником війська Запорозького. Також затвердженнями деяких вчених, по бабусиній жіночій лінії його рід тягнеться аж до коріння гетьманських родів Дорошенків і Івана Скоропадського. Народжений на Полтавщині, у самому серці України, Микола Гоголь є для нас знаковою фігурою в історії української літератури та культури. Своїх однокурсників та випускників Ніжинської вищої школи Микола Гоголь називав дуже колоритним словом – однокоритники. У стінах Ніжинської вищої школи навчалися поет Євген Гребінка, автор всесвітньо відомого романсу «Очі чорні», байкар Леонід Глібов, художник Яків Дебальмен, який ілюстрував Кобзар Тараса Шевченка. Тут вчився також і Микола Васильович Гоголь і його двоє однокоритників, блискучі дипломати Костянтин Базилій та Іван Халчинський. Саме втрьох вони зустрілися під час подорожі Миколи Гоголя до Святої Землі. Костянтин Базилій був одним з найкращих знавців сирійської та ліванської політики. І у 1847 році він завершив роботу над своєю книгою під назвою «Сирія та Палестина під турецьким пануванням». До речі, він завершував цю книгу у монастирі Іллі Пророка у Швейрі, який справив враження на Василя Григоровича Барського, і де через 50 років свої ліванські твори і листи писатиме молодий Агатангел Кримський. Микола Гоголь довго готувався до своєї поїздки на святу землю. І ось в лютому 1848 року він припливає до Бейруту. І тут його зустрічає наш добрий знайомий, ніжинський однокоритник, консул Костянтин Базилій. В Бейруті Гоголь зупинився у цьому районі недалеко від школи Беренсон. Він так описує свою дорогу. Тут привал на півгодини і далі знову
у путь, аж поки не з'явиться на вечірньому горизонті, уже не синьому, а мідному, від західного сонця 5-6 пальм. А з ними і містечко, яке прорізається через райдужну млу, і картинне здалека, але бідне зблизька, який-небудь Сідон чи Тір. Про його перебування у Бейруті після Єрусалиму написав його приятель Василь Бланк, який часто навідував Гоголя у Бейруті. Він був дуже привітний, але сумний, ніколи не нав'язував своїх поглядів і не любив розмов про релігію. І часто запрошував мене показувати йому околиці Бейруту. Одного разу, входячи в дім консула, продовжує меморист, на сходах я зустрів Гоголя. І на моє питання, чого він так рано йде, він махнув рукою і відповів: «Ваше бейрутське товариство страшну печаль на мене навело. Я потихеньку піду. Пора додому». Після подорожі до Святої Землі, до Єрусалиму, втомлений і дещо невдоволений, Микола Гоголь пише листи своїм друзям, що далі він їде до свого рідного села у Василівку. З однієї Святої Землі він повертається до іншої, до рідної Василівки, де провів понад третину свого життя, до свого робочого кабінету, де написав видатні твори. І, можливо, це була його найсвятіша земля. Через півстоліття, у 1900 році, в Бейруті, у журналі «Любнан», вийде його «Тарас Бульба» арабською мовою у перекладі випускника Назарецької семінарії Халіля Бейдеса. Так арабський читач отримав змогу познайомитися з історією України, великим пропагандистом якої все своє життя був Микола Гоголь. Майже у той сам час ще один видатний українець, Агатангел Кримський, розкаже українцям про ліванську історію. Рукопис бейрутських оповідань, який я зараз тримаю в руках, Агатангел Кримський написав українською мовою у 1897 році. Вперше книга з'явилася друком у часописі «Нова громада» у 1906 році. У цих оповіданнях письменник відтворив повсякдення тогочасного Лівану і насамперед взаємини між східною і європейською культурами. Агатангел народився 1871 року в українському місті Володимир-Волинський і вже у 18-річному віці володів 8 мовами. У Бейруті Агатангел Кримський жив у районі, який називається Рмейль. Це була не дуже багата, але жвава частина Бейруту, наче Київський Поділ. Він любив прогулюватися біля палаців родини Сюрсок і ходити пішки аж до Американського університету у Бейруті. Агатангел Кримський вивчав живу арабську мову, збирав стародруки, раритети і, звичайно, арабську літературу. Про його життя в Лівані ми дізнаємося з листів. Всього за цей час Кримський написав близько 180 листів. 150 своїм рідним і 30 своїм друзям і колегам. Агатангел Кримський провів у Швейрі 6 місяців з травня по жовтень 1897 року. Він ходив усіми вузенькими старими вуличками, милувався краєвидами навколо і, звичайно, заходив до старої православної церкви Святої Марії, якій понад 600 років. Ма кон Хабім Джайс, ана раїс баладіт Бур Швер. І нахна галла бі дайет Швер нафса, лі хіє бетамбер мен актар мен 800 сене. У хеда шеря лі вараї, еда акдам шеря анна є гони, у хуе це маркет плейс, яни кен шеря лі тіжара актар ші. وهذا الشارع هو الشارع اللي كان يمشوك أكترية الناس بالضيعة عنا وبيناتهم المستشرق كريمينسكي اللي عايش عنا هون بالضيعة
1896 و97 وقضى فيها فترة شتوية كاملة هون وكتب عن الحياة اليومية تبع أهالينا. وهالكتابات تبعه كانت مهمة لدرجة أنه نحن أخذنا لمحة عن كيف كانوا الشوارية يعيشوا بهالفترة هيدي من وراء كتاباته. وهالكتابات تبعه كتير من الإداريين عنا أو من الأشخاص اللي بيكتبوا تاريخ استشهدوا فيها لأنه كانت مهمة تاريخياً. Цікава деталь, яку описав Агатангел Кримський. Будинки у Швері не мали гострих дахів, їх принесли французи. Будинки тут просто покривалися деревом, потім соломою і глиною, і можна було спокійно переходити з одного будинку на інший. Наші пошуки будинку, в якому проживав Агатангел Кримський у Швері, увінчалися успіхом. Ось цей будинок, у якому проживав наш земляк. І він належав і зараз належить родині Атая. У 1918 році Агатангел Кримський переїжджає до Києва. Він стає одним з засновників і неодмінним секретарем Української академії наук. Також організовує сходознавчі студії, працює директором Інституту української наукової мови. Цікаво, що мені також довелося працювати вченим секретарем відділення в Національній академії наук. Тому справою академічної солідарності стала для нас підтримка видання бейрутських оповідань арабською мовою. Переклад здійснив українознавець-перекладач Імадедін Реф, який також переклав і «Зів'яле листя» Івана Франка та «Історію України». Він зібрав в ці розкази дуже цінну інформацію о жизни в Бейруте, ежедневной жизни. Я наслаждался вначале, читая его бейрутские рассказы, и решил так очень давно, конечно, я еще работал тогда в газете, что хорошо бы, если могу достать эти рассказы, так как они были печатаны в Украине, в Киеве, в 1906 году и перевести на арабский. Это так долгий, длинный путь, но я смог это делать в конце концов. И сейчас так готовимся к второму изданию этой книги. Так имя Агатангела Кримського и весь его сходознавчий доробок голосно прозвучали у арабскому світі. Дипломатичні взаємини між Україною та Ліваном були встановлені у серпні 1995 року. Перше посольство працювало у Хазміє, а нова будова, яка була споруджена за підтримки ліванського бізнесмена Рафіка Дау, була споруджена у 2011 році. Моє нове призначення до країни молока та меду стало приводом для дослідження маловідомих сторінок спільної українсько-ліванської політичної історії. У 1861 році було створено Мутасарифію Гірського Лівану. І центром, столицею цієї автономії було місто Дейр-ель-Камар. Очолював цю автономію губернатор Мутасариф, християнин, який призначався за згодою 5 найбільших європейських держав. При перегляді списку мутасарифів, який складався з 8 осіб, мою увагу привернуло прізвище Чайковський, на перший погляд польське або українське. З 1902 по 1907 рік мутасафіром Лівану був Владислав Чайковський або Музафар Баша. Британська газета London Illustrated News пише, що його повне ім'я – Владислав Чайка Чайковський. Я почав вивчати генеалогію роду Чайки Чайковського. І виявилося, що Музафер – Паша, а на ліванський лад – Баша, бо в арабській мові немає літери «П», мав українське коріння. Його батьком був Михайло Чайковський, відомий український і польський письменник, який народився у селі Гальчинець біля Бердичева, у знатній козацькій родині Григорія Чайки Чайковського. А мама була нащадком гетьманського роду Івана Брюховецького.
тут, у Бердичеві, Михайло Чайковський гриз бердичівський граніт науки. Навчався у престижному ліцеї Джона Уолсея. Його викладачем словесності був сам видатний український байкар Петро Гулак Артемовський, а одним з вчителів – похресник Івана Гонти. Тут він ходив до церкви Святої Варвари, у якій через 30 років по тому його французький колега по цеху Оноре де Бальзак одружився з Евеліною Ганською. Крутий поворот у житті Михайла трапився у 1850 році. Козак Чайка пішов на службу до султана Абдул-Меджида і прийняв іслам. Його нове ім'я – Мехмед Садик, що в перекладі означає «вірний». І далі в історії він відомий вже як Садик-Паша. Все повертається на круги своя. Пройшовши Рим і Крим і мідні труби, бойовий генерал Садик-Паша повертається до рідного села Гальчинець. У 1873 році Михайлу Чайковському було майже 70. Хрещений католиком, він зробить військову кар'єру мусульманином і нарешті тут, у рідному селі, навернеться до православ'я. Він одружиться з 19-річною гречанкою княжною Габріелою Теосколо, яка народить йому донечку. Але через декілька років втече разом з управителем його маєтку. Якщо про генерала Чайковського написано дуже багато, то в життя після його сина Владислава є ще багато білих плям. Музафер, як його батько, воював проти Росії у 1877 році, а потім став ад'ютантом султана Абдул-Хаміда ІІ. Згодом Музафера було призначено на дуже важливу посаду командувача імператорської стані. Це свідчило про високий рівень довіри самого султана. Через 16 років після смерті Михайла Чайковського у 1902 році його син несподівано стає мутасарифом гірського лівану терміном на 5 років. Музафер Паша, так само як і батько, мав двох синів і проблеми з дружиною. За оповідями, через її примхливість і амбітність він ледве зводив кінці з кінцями. Діяльність Музафера Паші на посаді мутасарифа істориками інколи оцінюється діаметрально протилежно. Проте для нас важливим є той факт, що Музафер Паша своїм походженням і діяльністю став ще однією спільною ланкою українсько-ліванської політичної історії. Музафер Паша помер від серцевого нападу 28 липня 1907 року, за 3 місяці до завершення свого терміну правління. Приблизно в той сам час, а точніше з 1906 по 1911 рік, в українському місті Полтава, в духовній семінарії, навчався Михайло Нуайме, якому судилося війти в історію ліванської і світової літератури. Михайло Нуайме, видатний ліванський і арабський письменник, народився 17 жовтня 1889 року у селі Баскінта, недалеко від мальовничого підніжжя гори Санін. Де ми зараз і знаходимося? Про нього коротко можна сказати сухими числами. Михайло Нуайме прожив 99 років і написав 99 творів. Він навчався у початковій школі у селі Баскінта, потім у гімназії в Назареті, і у 16-річному віці доля закинула його до Полтави. I am the nephew of Михайло Нуайме, who went to Poltava. He was about 17 when he left and stayed there for about 5 years, a little bit more. And I made this monument for him. He is buried here. And there is the head of Michael Naimi. It is the heart of the rock. It is not something put there. It is the heart of the rock. And we saw the sculptor and myself, who were responsible for this. We did it in the summer of 1999. And we agreed and we should be through with the monument and with the head, etc.
in a day that can be remembered forever. We know he believed in holy numbers. Number 9 is important. So we made it a point to finish this and bring the audience to see what it's a visit in 9999. Приїхавши сюди з Лівану, замість високих лисих гір, він побачив ліси, рівнини і родючі чорноземи. Полтавська духовна семінарія була заснована ще 1737 року. Вона дала світові такі видатні імена, як Іван Нечуй Левицький, Володимир Вернацький, Симон Петлюра. В бібліотеці духовної семінарії зберігалася святиня українського народу – Пересопницьке Євангеліє. Його подарував бібліотеці сам Іван Мазепа. Зараз Євангеліє, на якому присягають в парламенті українські президенти, знаходиться в Національній бібліотеці України імені Вернацького. Після стрімких гірських річок Михайло Нуайме побачив глибоководні і повні Дніпро, Ворсклу, Сулу і Псьол. І саме Сулі він присвятив свою першу поезію, яка називалася «Замерзла річка». Про Сулу у своїх мемуарах він також напише: «О, Сула, яка чудова тінь від тополі і верби на твоєму замріяному обличчі!» На Полтавщині молодий поет любив співати українських пісень, особливо «Ой, казала мені мати», і декламувати Шевченка. А у 1957 році він опублікує один з кращих перекладів заповіту арабською мовою разом з уривком поеми «Юродивий». Свої канікули ліванський юнак любив проводити у селі Герасимівка біля Ромен, давнього українського міста. Уперше він приїхав сюди до свого однокашника Олексія, і тут його зустріла вона, Варвара Краса, дійсно довга коса. І про це він напише у своїх мемуарах. «Герасимівка зустріла мене у найбільшому будинку ніжністю і усмішками». Це було кохання з першого погляду, і Варвара першою освічилася Михайлу в коханні. І разом вони писали листи до Лівану. І навіть арабською мовою Варвара написала про майбутню зустріч у Баскінті. «Я сам вбив кохання своєю рукою. Воно було більше, ніж могло витримати моє тіло, і менше, ніж вимагала моя душа», — сказав якось Михайло Нуайме про свою любов. Варвара була одруженою, і чоловік був готовий поступитися місцем Михайлові і піти в монастир. Однак настоятель монастиря відмовив хворому чоловікові. І Михайло повертається до Лівану один. Але несподівано помирає чоловік, і Варвара стрімголов мчиться до Лівану, але не застає Михайла. Він вже у дорозі до Америки. Майже 100 років потому у сім'ї внучатого племінника Нажиба Нуайме народиться донечка, і звати Варя. Зараз їй 14, і вона мріє стати письменницею, як її славний родич. А сам Нажиб Нуайме разом з дружиною Аліною хочуть збудувати будиночок біля гори Санін, який планували Михайло і Варвара. Ось така романтична історія великого кохання.
Після довгої перерви Михайло Нуайма знову повернувся до рідної Полтави у 1956 році. А заодно заїхав і до Києва, де виступив у спілці письменників України та відвідав Софію Київську. Для нього галушка і фалафель поріднилися навіки. І в його серці Україна залишилась як Україна Хабіба. У 2011 році за підтримки першого посла Лівану в Україні Юсефа Садаки у Полтавській аграрній академії було встановлено пам'ятник Михайлу Нуайме. 100 років до цього він приїхав навчатися у духовній семінарії у віці 16 років. After 3 or 4 years, when I discovered the civilization of Ukraine, the history of Ukraine, the religious of the Ukraine, and I visit mostly 70% of the city of Ukraine, it comes to me the idea that I should make something for a Lebanese writer from my region, because my village Tarshish is 6 kilometers from Biskenta. With the Lebanese community, I asked the Lebanese community, we want to build something to Michael Naimi. And all Lebanese, even they are not a big businessman, small businessmen, they are enthusiastic to this project. Михайло Нуайме був близьким приятелем і соратником Джібрана Халіля Джібрана. І разом з ним у 1916 році у Нью-Йорку вони створили асоціацію пера, яка здійснила справжню революцію у арабській літературі. Халіль Джібран, видатний ліванський художник, письменник, філософ, народився 6 січня 1883 року у гірському селищі Шарі на півночі Лівану, недалеко від біблійного кедрового гаю. Звідси він почав свій славний творчий шлях, який пролягав через Нью-Йорк і Париж. У 1924 році Халіль Джібран напише свій геніальний твір з промовистою назвою «Пророк». А у 2013 році у видавництві «Український письменник» побачить світ переклад, зроблений Уляною письменною. І він займе своє гідне місце серед 108 перекладів «Пророка». Поруч з літературними зв'язками двох країн ми маємо яскраву театральну і музичну спадщину українців у Лівані. 1944 року відомий громадський діяч, архітектор, інженер за освітою, але віолончеліст і диригент за покликанням Алексіс Бутрос заснував першу академію мистецтв у Лівані, яка стала першою вищою мистецькою школою країни. І саме Алексіс Бутрос запросив нашу землячку, видатну оперну співачку Лідію Лепковську на посаду професора Ліванської академії мистецтв у Бейруті. Je suis très heureux de vous recevoir ici chez nous à l'Académie Libanaise des Beaux-Arts dans nos nouveaux locaux à Dikwane. Mais je suis très heureux de parler de quelqu'un que moi-même je n'ai pas connu, je n'ai pas croisé qu'à travers les photos que nous avons chez nous. C'est Madame Lidia Lebowska, qui était un grand soprano connu internationalement, de présenter Lidia comme étant un personnage important qui a passé dans notre formation, qui a formé des jeunes musiciens. Vous savez que l'ALBA a été la première école d'enseignement de musique et c'est pour cela que nous tenons à présenter cette facette qui est celle de la culture au Liban. La culture pas seulement au Liban, dans toute la région. Пройдуть роки, і з ними пригасне слава великої співачки, а її бейрутська історія стане найбільш загадковою в її біографії. Тут, у селі Бабин Хотинського повіту, а тепер Кельменецького району Чернівецької області,
у розкішному фруктовому саду стояла двокласна сільська школа. І саме тут, у родині сільського вчителя Якова Івановича і його дружини Домніки Валеріанівни, народилася дочка Лідія. Це було 28 квітня або 10 травня за новим стилем 1884 року. І я сиджу на пеньку старої груші, яка донедавна була єдиним свідком тих часів. У віці 11 років юна Лідія переїжджає на навчання до губернського міста, до Кам'янця-Подільського. Тут вона вчилася у першій жіночій Маріїнській гімназії. Юна гімназистка бачила себе на великій сцені і вже тоді мріяла зіграти Джульєтту. Вона співала у гімназійному і церковному хорі. За її ангельський голос називали пташком і соловейкою. І спеціально приходили до церкви, щоб послухати її божественний спів. І ось 1907 року настає момент істини у стосунках з батьками, які не хотіли, щоб Лідія повторила долю її тітки, артистки Марії Заньковецької. Вона запрошує їх до Маріїнського театру на виставу «Ромео і Джульєтта». Батьки сидять у ложі Бенуара, але мама всю виставу проплакала, а батько після дійства підсумовує. А рідні пісні ти співаєш краще. Я тримаю в руках унікальну платівку. Це запис голосу Лідії Липковської у «Ромео і Джульєтті Гуно». Вона була випущена компанією «Грамофон» у Ризі у 1914 році. Перебуваючи з 1917 року за кордоном, Лідія Липковська дуже тужила за батьківщиною. І тому на гастролях 1928 року вона співає в Одесі, Харкові, Катеринославі, Севастополі і Києві. Тут, на сцені Київської опери, вона ностальгійно зіграла Наталку Полтавку в одноіменній опері Миколи Лисенка. Нещодавно в моєму житті відбулася дуже важлива подія. Відкриття для себе ще однієї надзвичайної особистості, українського соловейка, співачки з надзвичайним голосом і темпераментом Лідії Липковської. Я мимольотом читала декілька років назад, може, був журнал «Музика», який писав про мене, і так я десь випадково в цьому ж номері, оце був знак. Я випадково прочитала невеличкий про неї теж історичний такий, можна сказати, факт. І потім знайшла її записи в інтернеті. І мене вразило. Мене вразило все. Мене вразило її звуковедіння, мене вразила її фразировка, мене вразила її сріблястий тембр, мене вразила її особистість, її темперамент. А тоді, коли вже більше я почала і цікавитися, і потім при нагоді вже отримала запрошення заспівати ще й концерт її пам'яті, то ви знаєте, мене потрясла одна річ. Я не знаю, як це можливо, але її віхи життєві, її такі доленосні моменти надзвичайно схожі на мої. Ми з вами на території кладовища церкви Успіння Пресвятої Богородиці в Ашрафії, центрі Бейруту. Саме тут похована видатна українська оперна співачка Лідія Липковська. Її сріблясте колоратурне сопрано звучало на сценах Гран-Опера і Ла Скала, Ковен Гарден і Нью-Йорк Метрополітен Опера. А останні роки свого життя
Вона провела тут, у Бейруті, і працювала професором Академії мистецтв. Протягом року ми шукали документи, пов'язані із життям Лідії Лепковської. І нам вдалося знайти ось цю могилу і навіть здійснити реставрацію. А в архівах Бейрутської академії мистецтв ми знайшли листа, який свідчить про те, що її як співачку світової слави було запрошено на посаду професора академії. Я не знаю, але мені здається, що просто так нічого не буває. І що надіюсь, що її дух, душа її, мабуть, теж посприяла тому, що я була на цих сценах, що я співаю цей репертуар, що я співала одна із перших або перша українок концерти її пам'яті і співала в неї на могилі. І надіюсь, що цей знак буде хорошим-хорошим знаком для того, щоб вона повернулась додому, повернулась до нас, до українців. У травні 2009 року, з нагоди 125-річчя з дня народження Лідії Лепковської, її вдячні земляки встановили пам'ятник у селі Бабин. Так вона повернулася на свою найголовнішу сцену, де прозвучали її перші українські пісні. Високе реноме української музичної культури у Лівані підтримує українська-ліванська піаністка-віртуоз Тетяна Приймак-Хурі, випускниця Київської національної музичної академії імені Чайковського і дружина ліванського композитора Гутафа Хурі. Для мене завжди було дуже важливо чути коло себе та грати українських музику українських композиторів, які, з якими я виросла і вивчилась, і які залишаються частиною моєї культури і культури України. Так і саме цьому я завжди включаю в свої програми у Лівані та за межами Лівану, та й в Україні також. Багато моїх концертів, програм я включаю твори українських композиторів для мене. Це завжди дуже важливо. Зараз я готую програму з творів Глієру, який є дуже цікавим композитором, який дуже довго працював у Києві. І це така той час дуже такий цікавий та трошки містичний, я би сказала. Так, і це мені зараз дуже цікаво над цим працювати. Також твори Лятошинського, якого я вже згадувала, він один з моїх найулюбленіших композиторів. Сільвестрова Іщенко, який є педагогом мого чоловіка, який дуже пишається своїм студентом. Він усім, коли Гутав приїжджає, він завжди каже своїм студентам, це відомий ліванський композитор, який вчився у мене, це така його гордість, він дуже пишається цим моментом. Назвемо їх шедеврами, так? Це ми якось дуже обережно відносимося до таких слів, але це є правда.
І дуже, дуже, дуже добре вони сприймають і українську культуру, і українську музику. Я б так сказала. У яскравій музичній палітрі наших взаємин концерт Мішеля Фаделя став родзинкою музичного сезону у Києві. І саме його музика звучить у нашому фільмі. Рілеті в Україні дуже قوية. اول شيء عندي شخص بحب اشكره على طول اسمه جان بلشيون هو اللي اخذني اول مره لهنيك الاوكران الموسيقيه بحبهم كثير بحب اكلهم بحب معشرهم بحب طقسهم بحب البلد كله انا بسجل من 2006 بكييف وبالكونسرتس تبعولاتي كلهم برات كييف الموسيقيه بيكونوا معي سو اي لاف كييف Театр «Каракала» засновано у 1968 році. Це перлина театрального мистецтва Лівану. Вони презентували ліванське мистецтво у понад 45 країнах світу. І уявіть собі, на цій сцені нещодавно відбувалося українське дійство Святого Миколая. «Каракала Dance Theatre» is an international company and it cooperates with artists from all around the world, from Europe, from America, and also from Eastern Europe. And we've had the great pleasure to cooperate with dancers and artists from the Ukraine. The Ukraine has a great culture of dance, a great culture of arts, and it has many different, very successful institutions, not just in schools of dance, but also institutions like the Kiev Opera House, like the Virsky Ensemble, like the Veryovka Ensemble. And also now it has a new generation of more modern dancers like the Pokletaro Ensemble. So really, when we look to Ukraine, we look to quite a high standard of dancers and performing artists. And so we've had the pleasure to cooperate also and invite dancers from the Kiev Opera House and from different dance institutions in Ukraine who have participated with the Karakala Dance Theater, especially in our performances when we travel around the world. У цьому красивому містечку Алей у 2000 році український скульптор Михайло Горовий взяв участь у міжнародному симпозіумі скульптури. Наступного року наших майстрів вже було двоє – Михайло Горловий і Марина Бродка. З того часу багато міст Лівану прикрашають українські скульптури. Це такі міста, як Алей, Амшит, Зуб Музбек, Зуб Міхаель, Рашана і багато інших. Симпозіум Алей. شو معنات كلمة سيمبوزيوم؟ سيمبوزيوم هو يعني مكان للنحت في الهواء الطلق. هذا اسم سيمبوزيوم. بينحت المنحوت الواحد بالهواء الطلق. قال لك نحن بعلي عنا أكيد عنا فنانين كثير نحاتين ورسامين وكل أهل مدينة علي والقرى المجاورة كانوا يشتغلوا بالحجر. إذا بتشوفوا البنا تبعنا القديم كله حجر من الارض من الصخر فحسب هيك عندنا كثير نحاتين هون هاي المنطقه بالذات كان فيها دشم للحرب شلنا الدشم شلنا كل شيء اسمه حرب لانه هون صار في حرب اللبنانيه دخل بعضنا وصار محلها منحوتات بسيمبوزيوم 2001 انعمل عتله كثير مهمه اسمها 3 8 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
بتعرف انه هي الحرب القاسية كانت عليها، اصعب حرب كانت على التلة. فنحن شلنا كل شيء بشوفوا الحرب وعملنا سيمبوزيوم الدولي العالمي بهيدي التلة اللي هي اليوم بتشوفوها باجمل مناظر. صار فيها حرب لأن هي بتطلع على كل لبنان من اجمل التلال اللبنانية. يعني سوف تبقى للتاريخ. ممكن بعد 1000 سنة حدا يطلع يلاقي، يمكن يكون مكسور منها شوي، بس بده يلاقي يقول هيدي من اوكرانيا او هيدا اوكراني اللي اشتغل هون بلبنان او من غير جنسيات العالم. بس انا عم بحكي عن اوكرانيا بالذات اليوم. Головну площу міста Амшит можна спокійно називати українською, бо її прикрашають скульптури двох випускників Київської академії мистецтв – П'єра Карама
і Михайла Горлового. Я вам шиті був кожен рік, як приїздив, тому що там живе П'єр Каран. Це найсучасніший і найтакий успішніший скульптор, який вчився в нас в художній академії, його київська школа. Ну, я ніколи не міг подумати, що моя робота буде стояти при вході в муніципалітет. Мого друга стоїть з однієї сторони, а з другої – моя. Ну, це була така велика честь. Ну, я знаю, що вона сподобалась мерії і президенту також, бо він мені сам сказав. За цих 13 років, які я був в Лівані, то я дуже багато познайомився з історією цього давнього народу і давньої історії. Це, я можу сказати, що це країна-казка. كثير علاقة أوكرانيا بلبنان بالنسبة لي كثير مهمة. أنا درست بأوكرانيا، درست بكييف بالأكاديمية الأوكرانية للفنون، في عندي منحوتات بأوكرانيا، وأكيد الأكاديمية علمتني كثير وفيدتني كثير وغزتني بروح أوكرانيا. ويمكن لهالسبب أنا بس جيت على لبنان وصرت نظم سيمبوزيومات، كان أهم شيء عندي إني رد هالجميل لأوكرانيا، وأكيد كانوا رفقاتي канахатін мгеммін ектір. Сюжет «Викрадення Європи», який нам відомий з робіт Тіціана і Тєполо, тут, у Каслику, втілив у камені український скульптор Василь Бик, який зобразив бика, тобто Зевса, який викрадає Європу, дочку фінікійського царя. Приїхали до Лівану, нам створили прекрасні дуже умови, там видали каміння. Моя робота була розміром 3 на 2,5 в білому їхньому камені, який знаходиться на території Лівані, добувають його там. Прекрасний камінь, він дуже підійшов до мого образу. От. І за 2 неділі ми, попрацювавши дуже добре, вирізали цю композицію «Викрадення Європи». Її встановили недалеко від моря, в місті Зуг-Міхаїль. От. Дуже гарно попрацював архітектор, встановив там, і озеленення зробили. Ми з вами знаходимося у найбільшому християнському місті Близького Сходу – Захлі. Тут і в багатьох інших містах Лівану українські художники і іконописці розписали десятки храмів і монастирів. Першим був Теодор Яхімович, який залишив по собі спадщину у Захлі 75 ікон. Сьогодні багато церков Лівану прикрашають ікони та вітражі українських митців. І одна з них – Наталя Дзядик, яка за львівською традицією запросила мене на каву. Я в Ліван приїхала відносно недавно. Я приїхала в Ліван 10 років тому. Чому говорю відносно недавно? Тому що відносно того, наскільки я встигла тут попрацювати. Я люблю Ліван. Я люблю Ліван, тому що він дав мені можливість працювати за фахом. Мені не довелося переучуватись, мені не довелося освоювати ще один фах. В мене тут було кілька виставок в ЮНЕСКО, в Міністерстві туризму під патронатом міністра туризму. Зараз я роблю 6-ту церкву. Вона вже майже на викінченні, це от 6-та церква, яку я закінчую. І якщо я починала раніше периферії, то зараз я роблю церкву в центрі Бейруту біля французького посольства. Ми з вами знаходимося у Спасо-Преображенському соборі у містечку Ремейш на південному кордоні Лівану, недалеко від гори Фавор, де преобразився Господь. 8 українських митців декорували і розмальовували цю церкву за підтримки українського ліванського бізнесмена із Харкова Саїда Шуфані. А на освячення собору приїхав патріарх Мароніцької церкви Пшарра Бутрос Раї. Українські художники з Дніпра та Хмельницького розписали греко-католицький кафедральний собор Святої Ріти у місті Біблос. Ми зараз з вами у Хамрі і прямуємо до будинку, який є пам'яткою архітектури
минулого століття. І в цьому будинку знаходиться мистецька галерея, де панує дійсно високе мистецтво. І це мистецька галерея Христини Салям. О, пані Христино, вітаю вас! Добрий вечір! Добрий вечір! І нас зустрічають такі красиві очі. Чиї це очі, пані Христино? Очі Пікасо, кераміка Пікасо. Значить, я вас тут вітаю до моєї галерії в Ливані, в Бейруті, де я почала цю галерію тому 8 років. Я бачу тут у вас такий цікавий витвір мистецтва. Ну, можна я його? То, власне, як можна сказати, що це є також і українська галерія, так що, бо, тому що це є щит. Ще з 2014 року, яка зробила мистець, моя донька Анна Контер, цей щит з Майдану. І вона намалювала жінку, але там є і багато жінок, які плачуть за своїми братами, синами. І вона там приїхала з Києва. Привезла дуже багато щитів до Парижу, на яких вона малювала. І це один з'явився тут у мене в Ливані. Наші двосторонні взаємини пройшли також і складні історичні випробування, в тому числі і випробування порохом і кров'ю війни. З липня 2000 по серпень 2006 року третій окремий інженерний український батальйон перебував у складі тимчасової миротворчої місії ООН. І їхнім завданням було допомога уряду Лівану встановити контроль над південним кордоном. За цей час українці розмінували 6341 міну. Надали медичну допомогу понад 10 тисячам ліванців. А також збудували резервуар для зрошення сільськогосподарських угідь і навіть спортивний майданчик у ліванській сільській школі. Нам вдалося знайти цей стадіон у селі Кулайла. Очевидці розповідають, що звідси українські миротворці вивезли понад 20 тисяч тонн землі, а потім делегація з Кулайла поїхала до міста-побратима Острог. І це була перша наша миротворча місія на Близькому Сході. Українці Лівану активно допомагають українській армії, постійно збираючи кошти та необхідні речі для бійців на передовій на сході України. Одним із таких проєктів були збір, придбання та передача у військовий госпіталь ультразвукового медичного обладнання, допомога кухарю Ользі Тарасевич у придбанні протезу, а також збір коштів на реабілітацію трьох бійців АТО у Лівані. У 2018 році до Лівану прибула команда учасників соціального мультимедійного проєкту «Переможці» разом з учасниками АТО Вадимом Мазніченком, Дмитром Блохіним та Сергієм Храбком. У Лівані при підтримці посольства України активно працюють такі громадські організації, як Клуб українських випускників на чолі з Зуканом Жаромані, Український культурний центр під керівництвом Юлії Луценко та Українська громада Лівану, яку очолює Ірина Висота. Таасас ан-наді фі 4 нісан 2012. من مجموعة من الناشطين خريجي جامعات ومعاهد أوكرانيا من شتى المدن الأوكرانية نحن خريجي أوكرانيا يفوق عددنا 10,000 خريج موجودين تقريبا يعني فعليا في كل المدن والقرى اللبنانية موجودين في شتى المؤسسات التعليمية والمهنية في الإدارات العامة والوزارات والمؤسسات الخاصة من أطباء ومهندسين ومحامين واقتصاديين ومختلف الاختصاصيين نقوم بنشاطات مختلفة كل ما يعزز أواصر العلاقات بين لبنان وأوكرانيا من نشاطات علمية مؤتمرات مشتركة في أوكرانيا وفي لبنان من مناسبات ثقافية رياضية فنية Нас згуртувала любов до України, бажання відтворити маленький шматочок цієї рідної землі саме тут, в Лівані. Метою нашої організації є виховання наших дітей, по-перше, в струмі української культури, навчити їх нашої мови, нашої пісні, нашої душевності. Також згуртувати цих жінок
наших жінок і дати можливість відчути те, чого не вистачає саме тут, далеко від нашої землі. 9 березня 2017 року біля посольства України у Лівані було урочисто відкрито український парк. І першими деревами, які тут були висаджені з України, став київський каштан, кущі калини і ось цей нащадок тисячолітнього дуба з батьківщини Кобзаря. Найближчим часом на цьому місці між двома оливковими деревами буде споруджено пам'ятник Тарасу Шевченку. Ще одна духовна ниточка, яка поєднує Україну з Ліваном, це святий Шарбель, один з найшановніших святих Лівану. Могила святого Шарбеля знаходиться тут, в Анаї, на висоті майже 1000 метрів. З 2007 року частину мощі святого Шарбеля передали до Львова, до собору святого Юра. Так святий Шарбель прийшов на українську землю. На сході України, у Харкові, який був столицею нашої держави з 1919 по 1934 рік, було відкрито першу в Україні парафію на честь святого Шарбеля. Це сталося у 1996 році. За підтримки ліванської громади, яка налічує понад 500 випускників українських вузів, тут встановлено пам'ятник святому Шарбелю, і тут вони збираються на спільну молитву. А нещодавно книжка Ганни Іскандера про святого Шарбеля була перекладена українською мовою. А 2018 року йому встановлено пам'ятник у Одесі. Українсько-ліванські взаємини від Середземного до Чорного моря, від гір Лівану і Ентелівану до Карпат, від Баальбека до Києва освячені майже двотисячолітньою історією. І тому українці і ліванці разом крокують у майбутні роки 21-го століття. بحكي عنك يا حبيبي لحال الحي تحكي عني يا حبيبي لنبعد المي بحكي عنك يا حبيبي لحال الحي تحكي عني يا حبيبي لنبعد المي ولما بدور السحر تخطي نادي الليل مسا بيحكوا عنك يا حبيبي عنا بنكسر بيحكوا عنك يا حبيبي عنا بنكسر
هديت لي وردي فجيت لسكابي حبيت كتابي زرعت أرم حاتم هديتك مزهرية لك انت دارية ولك يعدني فيها تعدى أكل هدية بتسلي بتحبني ما بتعرف ليش ما زلك بتحبني ليش داخلك ليش بكتب اسمك يا حبيبي فالحاول لدي بكتب اسمي يا حبيبي أرمل تاريخ بكتب اسمك يا حبيبي أهلتي بكتب اسمي يا حبيبي أرمل تاريخ بكرة بتشتريني الحساس لمشاركة بيبا اسمك يا حبيبي اسمي بالمحاج بيبا اسمي يا حبيبي اسمي بالمحاج بيبا اسمي يا حبيبي اسمي بالمحاج.